те, що ми дізналися з газети The Guardian, там ми бачимо, що, на жаль, якраз сьогодні і завтра в Сполучених Штатах Америки готується великий такий антиукраїнський захід одною з сильних і потужних організацій американських, яка протягом багатьох років була ну, такою, знаєте, рейганівського типу антиросійською організацією, The Heritage Foundation. А зараз ця організація працює проти надання Україні допомоги. І ось ця організація американська разом у взаємодії з одним з кількома угорськими інституціями буде, ну, планує такий захід закритого типу з радикальними республіканцями проти допомоги Україні. На жаль, Heritage Foundation, за, знову ж таки, за даними, які були опубліковані в американській пресі раніше, отримали кошти від такого Дунайського інституту, я не точно не пам'ятаю, стратегічних відносин чи щось таке, угорського, протягом цього року великий внесок, і підписали там меморандум про взаємодію і про партнерство. Я не виключаю, що ці кошти угорські могли бути походженням не суто з Угорщини. І це дуже-дуже серйозні дзвіночки, які сьогодні працюють проти України. Це просто означає, що нам потрібно змінювати і стратегічно, і тактично свою поведінку на міжнародній арені для того, щоб переламати той тренд, який зараз розпочався, і намагання з усіх боків, з усіх дірок уже кричати про те, щоб ми чуємо це з-за кордону, та щоб Україну почати примушувати до перемовин.